Участь у конкурсній експозиції взяли близько 1500 робіт. Тематика творів досить різноманітна. Викладачі розповідають, матеріалів для поробок дуже багато, з ідеями дітям допомагають. Ми працюємо з папером, а також з тканиною, фетром, бісером і пластиліном. Я пропоную їм щось таке, що їм було цікаво. Це десь казки улюблені або взагалі герої мультфільмів. А ті дітки, які вже трошки доросліші, тобто вони мають змогу самі придумувати і вибирати собі малюнок. Ганна Попова відвідує гурток декоративно-ужиткового мистецтва майже 5 років. Розповідає, обожнює працювати з фетром. Фетр заспокоює. Коли ти вишиваєш, то всі нерви вкладаєш туди і можеш заспокоїтися. І все у нитках. На конкурс Ганна обрала роботу не з фетру. Витвір під назвою «Дерево життя та сім'я» вона виконала з паперу. Каже, він символізує міцний родинний зв'язок. Наші предки прикрашали дерево життя вириванкою, вирізали, прикрашали шафи, прикрашали все, що було у хаті. І ми зробили у такій тематиці, щоб пам'ятати, що і наші предки так робили, і всі ми знали про це. Ксенія Бурлакова працювала над своїм витвором близько 2 місяців. Робота називається «Цирковий номер мишенят і слоненят». Дівчина створила її з соломи. Каже, було складно, але результат став нагородою за терпіння. Мені просто цікаво робити більш важкі роботи, більш цікаві. Я зробила вже багато робіт, і ця ідея мені більше сподобалась. Я вважаю, так, вона в мене вийшла, і вийшла дуже цікавою. Популярність декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва зростає, кажуть викладачі. Вони вважають, що батьки просто бачать позитивний вплив гуртків на розвиток дітей. Тобто це розвивається уява, кольорознавство, значить смак, тобто мілка моторика, це починаючи самі маленькі діти розвиваються. Дуже цікаво взагалі. Ті діти, які приходять, вони займаються саме заради задоволення. Виставка працюватиме до 2 травня. Найкращі роботи будуть відправлені до Києва, де братимуть участь у фінальній частині всеукраїнського конкурсу дитячої творчості. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.